Вітаю на Суспільному. Програма сьогодні головне в ефірі. З січня 2022 року ФОП, які здійснюють розрахункові операції, мають використовувати РРО чи програмне РРО. Це не стосується підприємців першої групи та найманих працівників, які працюють як ФОП. Сьогодні у Києві відбулася зустріч представників влади, народних депутатів, експертів з питання оподаткування, керівника руху «Сейф ФОП», громадських активістів та підприємців з регіонів щодо питання перегляду нововведень у податкове законодавство. Одразу після зустрічі з нами на відеозв'язок вийшов підприємець Богдан Калініченко. Хто був на зустрічі, які питання піднімалися і, власне, до яких домовленостей прийшли, він нам одразу про це все розповів. Далі слухаємо у коментарі. Сьогодні було намагання нарешті сісти за один стіл, за круглий стіл, різні організації підприємницькі та виробити єдину стратегію для того, щоб нею далі користуватись. Було вирішено прийняти за основу законопроект 5866 і 25-го на всеукраїнському мітингу в Києві лобіювати його прийняття, вимагати його прийняття. Можновладці від Данила Гетьманцева, звісно, сказали, що нікуди вони не підуть, і все залишається, і все буде чудово, оскільки, на їхню думку, це працює. І як вони вирішили, підприємці дуже щасливі, що саме є такі норми. Але насправді це абсолютно не підлягає дійсності, бо більшість підприємців просто криком кричать, що воно не працює, воно не робить і не робитиме. І зараз ми маємо колосальні втрати як серед бюджетів, так і серед підприємців, які просто або закриваються, або йдуть, або просто не працюють. То сьогодні було насправді багато людей, були як народні депутати, тобто і голови профспілок так званих, і різні правозахисні організації. Ніякі сервіси просто-напросто не готові до цього. Підприємці криком кричать, воно не працює, воно все висить. Далі, якщо навіть не брати до уваги, що якийсь дискримінацію інших операційних систем, крім Windows та Android. Тобто, ну, як мінімум дивно. Так, нам говорять, що там про Європу, що в Європі воно все давно працює, але, вибачте, я вже говорив і ще раз повторю, в Європі йшли до цього 20 років, у нас намагаються за 2,5. При умові, що ми маємо підґрунтя європейських країн і підґрунтя України на даний момент. Які проблеми з програмним забезпеченням, чи є дефіцит класичних реєстраторів розрахункових операцій, і яким чином можна вивести бізнес із тіні, також і щодо цього своїми думками поділився Богдан Калініченко. Як на мене, це просто іде лобіювання великих мереж, які зробили також подібне програмне забезпечення, оскільки податкова говорить, ну, наші, звісно, кривенько працює, але ж і інше, ви можете там придбати там за декілька сот гривень, мінімум декілька сот гривень в місяць, там 400-500, так, інше програмне забезпечення, але вже приватних людей, тобто, ну, це лобіювання, як на мене, великого бізнесу, а саме по розробці цих програмних реєстраторів розрахункових операцій. Так, є дефіцит при умові, що, напевно, відсотків 5 ФОПів тільки кинулися їх ставити після 1.01. І навіть важко спрогнозувати, що буде, якщо інші ФОПи, тобто більшість ФОПів, захоче такі ставити і встановлювати. Це призведе просто-напросто до паралічу, що податкової, що серверів, що абсолютно всього, що тільки можна. Плюс так, їх абсолютно дефіцит, вони зараз дорогі, їх майже не де немає. Давайте будемо відвертими. Хто працював в чорному, вони будуть працювати в чорному. Тільки зараз думають про те, як зайти в тінь, хто навіть про це ніколи не думав. Яким це можна чином зробити? Для початку зробити нормально, тобто все, щоб воно робило, нормальне підґрунтя. Коли я знаю, що там в мене гроші за податки в податкові, тобто на в особистому кабінеті не будуть оновлюватись 3 дні, коли гроші тіні там 15 хвилин на 3 дні. Тобто ми до чого не готові. Як за допомогою 3 ліній, 4 цвяхів намагатися побудувати ракету і дивуватись, чому вона так і не злітає. Тобто, ну, я це можу порівняти з цим. Це не призведе навпаки, що ФОПи ще більше або зайдуть, або просто нам про це закриють. Бо зараз вже серед ФОПів відомо там з десяток способів не ставити ті саме реєстратори розрахункових операцій, спокійно собі працювати. Для прикладу, так само перейти з другої групи на першу групу. Але якщо в перерахунку на 10 ФОПів, бюджет тоді на рік втрачає приблизно 120 тисяч гривень. Це з 10 ФОПів. Я боюся, що у нас не вистачить ще з десяток років для того, щоб зробити нормальну систему і зробити нормальні сервера.
ну, ці умови для цього, щоб це вести. Ну, Німеччині для цього знадобилось десь 20 років. Все залежить, що буде відбуватись. Звісно, все буде залежить виключно від 25-го, від кількості фото, які приїдуть. А про штрафні санкції на момент дії карантину, діє мораторій на перевірки. Напередодні ми спілкувалися з Юрієм Шаховим, начальником відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту головного управління ДПС у Сумській області. У нього ми запитали, з якими проблемами на сьогодні стикаються підприємці, які, власне, роз'яснення з ними проводяться, наскільки великі ризики невчасних звітностей та, власне, штрафних санкцій. На сьогодні ми проводимо широкомасштабну роз'яснювальну роботу серед підприємців щодо вимог з порядку застосування реєстраторів розрахункових операцій. Ми майже осягли уже всі райони Сумської області, пояснюємо кожному підприємцю. Крім того, фахівці Державної податкової служби ходять на робочі місця підприємців безпосередньо, де вони здійснюють господарську діяльність, роз'яснюють, пояснюють, навчають для того, щоб, як ви говорите, не було ніяких наслідків щодо у разі використання реєстраторів розрахункових операцій. Основна проблема, з якою ми сьогодні стикаємось серед підприємців, багато з них не розуміють, яким чином програмувати товар саме у реєстраторах розрахункових операцій, програмних реєстраторах. Тому я знову наголошую, якщо це стосується фізичних осіб, підприємців, платників єдиного податку другої, четвертої групи, у відповідності до діючих на сьогодні роз'яснень, можливо програмувати товар за родовими ознаками. З приводу того, що на сьогодні є дефіцит певний саме класичних реєстраторів розрахункових операцій у фізичних осіб-підприємців, є можливість скористатися безкоштовною програмним забезпеченням, тобто завантажити собі програмний реєстратор розрахункових операцій, його протестувати, і у разі, якщо він з яких причин їм не підійде, вони зможуть його скасувати, і коли з'являться класичні реєстратори розрахункових операцій, тобто спочатку їх з класичні зареєструємо реєстратори, а потім програмний реєстратор розрахункових операцій можна скасувати, якщо він їм з яких з питань не підійде. Усі, навіть класичні реєстратори розрахункових операцій, вони на сьогодні працюють в електронному вигляді. Тобто вони мають з'єднання з інтернетом або мають такі налаштування, що таким чином, коли інтернет з якихось причин у нас пропадає, то вони можуть передати фіскальні касові чеки після того, як відновиться відповідний зв'язок. Програмні реєстратори розрахункових операцій взагалі мають чудову можливість мати фіскальні касові чеки, які надаються на період відключення або електроенергії, або з якихось причин у нас пропадає зв'язок з інтернетом. Вони тоді переходять у режим офлайн, працюють, формують фіскальні касові чеки, та після того, як у нас з'являється зв'язок, вони їх передають на сервер ДПС України, і таким чином свій обов'язок щодо фіскалізації касових чеків вони виконують. Якщо це програмний реєстратор розрахункових операцій, кожний фіскальний касовий чек, йому номер присвоює сервер Державної податкової служби України. Він в автоматичному режимі спочатку з'являється на сервері ДПС, а потім відображається на дисплеї програмного реєстратора розрахункових операцій. У кінці робочої зміни, коли підприємці виконують підсумковий Z-звіт, цей звіт автоматично також потрапляє на сервер ДПС, тому ніяка звітність, хоч по класичним реєстраторам рахункових операцій, хоч програмним реєстраторам, на сьогодні не подається. Також запитали ми і про проблеми щодо первинної документації, і, власне, які ж банківські операції відносяться до фіскалізації, а які – ні. Я хотів би пояснити щодо питання, яке турбувало завжди підприємців щодо первинних документів з походження товарів. Відповідно до внесених змін до податкового кодексу, а також до законодавства щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій, облік товарних запасів на сьогодні ведуть виключно фізичні особи, підприємці, платники, які перебувають на загальній системі оподаткування, ті фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку, які зареєстровані платниками ПДВ, ті, що займаються реалізацією складної побутової техніки, лікарських засобів, виробів медичного призначення та ювелірних виробів. На всіх інших категорій платників податків, у тому числі фізичних осіб, підприємців, платників, ця норма не поширюється. Таким чином,
підприємці перед тим, як запрограмувати свій товар, вони повинні провести невеличку інвентаризацію, так, провести, визначити для себе певні категорії, за якими вони будуть реалізовувати товар та зазначати його у фіскальних касових чеках. Термінал, через який проводились розрахунки і видавався так званий сліп, ніколи не вважався у відповідності до вимог чинного законодавства розрахункових документів, тим паче встановленої форми. Згідно роз'яснень Національного банку, цей сліп завжди був лише ініціюванням переказу коштів. Дивіться, що на сьогодні відбувається. Оскільки більшість підприємців, ну, насправді вже не більшість, а невелика кількість підприємців, не встигають зареєструвати реєстратор розрахункових операцій, вони мають можливість і користуються можливістю, і пропонують вам, як споживачам, розрахуватися за придбаний товар на їх безпосередній розрахунковий рахунок IBAN. Тоді, у відповідності до чинного законодавства, такі розрахунки – це є розрахункові операції, але будуть вважатися безготівковими розрахунки, і тоді реєстратор розрахункових операцій не застосовується. Таким чином, підприємці себе упереджують від застосування штрафних санкцій за невикористання реєстраторів розрахункових операцій. Ця проблема буде вирішена найближчим часом, тому що більшість банків на сьогодні пропонують своїм споживачам разом з терміналом мати вбудований програмний реєстратор розрахункових операцій. Це робить більшість банків. Наприклад, якщо говорити один з найбільших банків державних, це буде вже робити з 15 лютого. Фіскалізація глобальна стосується лише розрахунків готівкою, або якщо ви розраховуєтесь з тим же самим фізичною особою-підприємцем, перераховуєте кошти на розрахунковий, не на розрахунковий рахунок, а на його картку. Ось тоді треба використовувати реєстратор розрахункових операцій. Якщо підприємець надав вам реквізити свого IBAN, тобто розрахункового рахунку як підприємця, у такому випадку реєстратор розрахункових операцій не застосовується. Нагадаю глядачам, у грудні в нас вийшла програма «Дебати Суми», власне, в якій спікери і дискутували щодо необхідності обов'язковості РРО і наскільки це взагалі на часі зараз відбувається. На підтримку представника податкової тоді виступив Петро Набоков, голова Сумського обласного осередку Асоціації «Українська електроніка, комп'ютери, касові апарати». В чому ж, власне, важливість касових апаратів, на це питання відповідав пан Петро Набоков, послухаємо його. Апарати у нас вже в області многие предприниматели эксплуатируют. Ну, я некоторых знаю по 20 лет, по 15 лет. И они, в принципе, приспособились, у них все получается, у них все ладится. И для них вот эти вот боязни уже все в прошлом. В чем тонкость? Кассовый аппарат – это инструмент, прежде всего, для предпринимателя. Он был изобретен предпринимателем и используется для учета его, прежде всего, для нормализации процесса торговли. Он позволяет избежать всяких неточностей. Неточности в плане каком? В плане товар, деньги, вот. Взаимоотношения между покупателем и продавцом заканчиваются, когда получается документ такой, как кассовый чек. Кассовый чек – это практически договор. Договор о чем? О том, что покупатель передал деньги, а продавец передал товар. У них все зафиксировано и все защищены. Мы обслуживаем и в районах, и в городе, и больших, и маленьких. Они чувствуют себя спокойно и уверенно тем, что они четко посчитали свои налоги, и эти налоги они перечислили. И они могут таким образом от государства просить выполнение своих обязательств. Если мы хотим честно платить налоги, если хотим, вот, то надо честно работать. Это точно так, как счетчик газовый или электричество, который позволяет между двумя сторонами установить точность.
Світлана Яченська, голова громадської організації «Спілка підприємців, орендарів та власників Сумської області», підтримувала позицію представника підприємців. Послухаємо те, власне, які аргументи тоді озвучувала вона. Все ж таки поступово підвищуються податки і обов'язкові виплати. Буквально з 1 грудня підвищилась ставка ЄСВ, не процентна, а та, яка залежить від розміру мінімальної зарплати, яка зросла. І наразі вона вже становить на одного ФОПа 1400 з лишнім гривень і на кожного працівника. Тому, якщо з 1 січня, ми вже маємо такі приблизні цифри, навіть той програмний апарат, який можна застосовувати і як термінал, і як касовий апарат РРО з усіми там додаваннями, він коштує приблизно з програмою, з обслуговуванням більше 11 тисяч. Тобто це такі додаткові розходи немалі. Плюс до цього потрібно буде ввести додаткові витрати на обслуговування самого касового апарату в частині бухобліку і проведення, щоб все було правильно, аби не наражатись на штрафи. Це ще додаткові витрати. Тому все це накладає додаткові фінансові навантаження на бізнес, і для маленького підприємця це досить суттєво. Крім того, дуже багато людей, які працюють, скажімо так, ми зараз на центральному ринку, і тут люди працюють, ті, які вийшли в 90-ті роки на цей ринок, вони до цього часу багато з них працюють, а це 50+ або 60+. Звісно, що людям у такому віці важко буде пристосуватись до нових умов. Тому це ще додаткові складнощі, які тягнуть за собою помилки, а ці помилки всі теж наражають на штрафи. На сьогодні це все. Слідкуємо за ситуацією. Будемо чекати наслідків анонсованого мітингу у Києві 25 січня. Залишайтеся разом з Суспільним, доєднатись до наших соцмереж. Я вам бажаю гарного вечора, вдалих вихідних. На все добре.